Ходівка, соціальні мережі, хмарні сервіси, використання безоплатного товариства відкритого програмного забезпечення при розробці мобільних аплікацій. Пан Дудевич, це спонсор конференції. Від імені Вакомс, вдома спонсорів. Всім доброго дня. Отож, більшість моєї презентації, в моїй доповіді буде стосуватися iOS операційної системи, але це не означає, що такі самі бібліотеки чи сервіси є підтримуються Android. Більш, практично всі вони підтримуються. Отож, коли замовник зазвичай хоче, щоб про його аплікацію знали дуже багато людей. І, звісно, що є в нас такі, сьогодні є такі сервіси, такі як Facebook, Twitter, які мають величезну аудиторію і можна її використати якось популяризувати нашу аплікацію. І не тільки такі великі є сервіси, серед них є ще й Instagram, LinkedIn, Yelp, SoundCloud, а Dropbox це вже є як хмарний сервіс зберігання даних. Отож, перше, що я вам скажу, це про Instagram. Ну, хто має якийсь Android пристрій або пристрій з iOS, можна використовувати Instagram, дуже популярний при популяризації своїх фотографій. Зробили мені якусь фотографію, можна дуже швидко накласти фільтр, будь-який, щоб прикрасити нашу фотографію і публікувати. Маючи своїх підписників, і на тих, кого ми підписані, ми можемо слідкувати за їхнім, скажімо так, фотожиттям, або якось так. Звісно, що такий сервіс є корисний, коли ми працюємо, аплікація працює з фотографіями. І для таких цілей Instagram дає своє SDK. SDK у вигляді API, REST API. Як власного SDK, тобто Software Development Kit, він не має. Є стороння бібліотека, яка є обгорткою REST API. Це є... на GitHub можна ввести Instagram SDK, і першим, що вискочить, це у нас буде ця бібліотека. При роботі з такою, з цим API, потрібно створити свої аплікації на їхньому сайті Developer, на сайті Instagram Developer. Оскільки це пов'язано з тим, що це є OAuth 2.0 авторизація. Тобто, ми спочатку створюємо, реєструємо нашу аплікацію на своєму сайті Instagram, отримуємо певні ключі для запитів, які, щоб ми мали право їх виконувати, і проходимо дворівну авторизацію. Спочатку отримання двох основних маркерів доступу. Спочатку request token, а потім access token. І вже отримав маючи access token, ми можемо виконувати будь-які запити з їхнього API. Досить популярно, його досить широко бачили не одну аплікацію, яка використовує саме такі, ну, є доповненням Instagram. Twitter. Можливо, хтось із вас вже і має свій аккаунт в Twitter, добре знайомий з цією соціальною мережею. Він також не дає вільно поширення API. Але знову ж таки, він свого ж SDK не має. І тому я десь знайшов порядку 20 різних бібліотек для роботи з їхнім API. Це було як і для .NET, це і LinQ, тут Twitter, для Java, це є Scribble, NoAuth, це є JavaScript, для JavaScript, і FHS Twitter Engine, це є для iOS. Це такі більш використовують. Але знову ж таки, Twitter на рівні операційної системи підтримується iOS з версії 5.0. Тобто вже не потрібно використовувати різних сторонніх бібліотек, а вже є готові вбудовані інструменти для використання цього API. Звісно, що ці вищі бібліотеки, які я прорахував, є вільними. Тобто, вони є з відкритим кодом. Можна взяти навіть і модифікувати будь-яким чином, якщо нам не задовільняє їхня функціональність. І знову ж таки, використовує OAuth авторизацію. Але Twitter, там є щось 5 різних
видів авторизації. Це є OAuth, XOAuth, реверсна авторизація, але реверсна авторизація стосується тільки операційної системи iOS. І також, звісно, авторизація, яка стосується безпосередньо веб-сайт Twitter. Пост або логінення з Twitter. Наступним є Facebook. Про Facebook, думаю, знають всі. Facebook дуже поширює своє SDK. Він має як і для Android, так і iOS, і так і для Web. Для Web це в вигляді обгортки для самих запитів. А от щодо iOS Android, там все дуже гарно і досить добре зроблено, але не мінуть нюанси. Я зустрічався не раз з такою проблемою, що Facebook любить дуже міняти своє API. Практично майже кожного півроку вони щось нове поміняють, і все решта вже не підтримується. На жаль. І це, до речі, створює багато проблем, як з аплікаціями, які вже існують на відповідних магазинах Google Play і App Store, так і з тими, для яких робляться якісь апдейти. І Facebook на рівні операційної системи iOS підтримується з версії 6.0 і вище. Ну, мусив згадати і про ВКонтакті, адже також дуже велике надає своє власне API. Воно практично можна використовувати це API, створити власні ВКонтакті. Але власного ж SDK, SDK написаний стороннім розробником. І доступне для будь-кого з нас. І знову ж таки, будь-який цей сервіс використовує OAuth авторизацію. Як бачимо, OAuth забезпечує цей рівень безпеки доступу до їхніх даних. І передача цих даних стороннім аплікаціям. Тут GData OTC Client це тільки для, тут я просто згадав, для Objective-C такий клієнт, який надає доступ до Google сервісів. Абсолютно всіх, здається, абсолютно всіх сервісів, тобто там був дуже великий список тих всіх доступних можливостей. Я перераховував лише основні, зокрема Google Analytics, Logger, Voxage, Calendar, CodeSearch і інші. Такий, але ця бібліотека повністю відкрита. Коли ми хочемо її інтегрувати в нашу аплікацію, ми мусимо додати весь вихідний код цієї бібліотеки. Це, звісно, ніколи навіть для цього не потрібно, але маючи вихідний код такої бібліотеки, це інколи можна робити різні трюки з отриманням, наприклад, якоїсь аналітики чи з Google, чи навіть чи якоїсь додаткової можливості, яка не реалізована на цій бібліотеці. Аналог є і для Java. Там є ще є різні для різних платформ і мов програмування. Ну і звісно, що Google також використовує OAuth 2.0 авторизацію. Причому для всіх сервісів вона однакова. Тобто ті самі кроки виконуються, що для Google, що для Google Analytics. Це досить зручно, адже ми мали, припустимо, ми мали деяку вже реалізацію авторизування, і ми її можемо повторно використовувати, це не складає проблем. Ну, і ж для використання цієї бібліотеки створити свою власну аплікацію, тобто зареєструвати власний додаток на сайті Google Developer. Google App Console це називається. І отримати client ID, client secret, який використовується при авторизації, тобто на етапі введення логіну і паролі користувача. LinkedIn, як то вже, думаю, ви знаєте, соціальна мережа для ділових контактів. LinkedIn надає не досить дуже велике своє API для використання власних додатків. Це таке API корисне для додатків, які
базовані на створенні своїх резюме. Знову ж таки, для такого REST API існують різні сторонні бібліотеки, їх також щось порядка 15. Одні з них Skyworks для Java, знову ж таки, Skyworks навіть містить собі не тільки для LinkedIn, а як ми згадували, і для Twitter. LinkedIn IPO це ж то саме тільки для платформи iOS. LinkedIn Developer Toolkit це для платформи .NET. І знову ж таки, OAuth framework авторизації. SoundCloud сервіс для вільного обміну оцифрованого музичної інформації. Це такий сервіс, коли ми просто вільно зможемо завантажувати будь-які наші аудіозаписи, чи це буде, наприклад, якийсь подкаст, чи це буде якийсь наш монолог, або якийсь діалог, якісь журналісти, якісь звукові дані. Можна вільно поширювати і створити так званий власний канал. На цей канал можуть підписатися різноманітні користувачі. Щось подібне так само, як в Твіттері. Тільки тут оперується тільки звуковою інформацією. Звісно, якщо ми завантажили деякий звуковий файл, його, звісно, є в мережі, тобто їх можна коментувати, ставити лайки так звані і багато інших можливостей. І звісно, що SoundCloud зацікавлений в тому, що їхній сервіс використовували сторонні додатки. Надає свою власну як бібліотеку для програмування аудіозаписів і також написання коментарів і завантаження власної музики. Знову ж таки, OAuth 2 двійна авторизація. Сервіс Yelp. Бувають такі ситуації, коли ми подорожуємо і відвідуємо в житті так багато якихось визначних місць, або навіть ресторанів, готелів. І сервіс Yelp надає можливість коментувати, припустимо, цей же ж там, готель, ресторан, чи навіть в тому ресторані порекомендувати, чи якось критикувати там, якусь страву. Це вигляді. Можна сказати, навіть соціальної мережі. Адже цей сервіс як блок як група користувачів, які кожного разу вкладають свої огляди певних місць. І за допомогою такого сервісу можна знати, в якому місті, наприклад, в якихось великих столицях, куди можна піти. В першу чергу, базуючись на великій кількості хороших відгуків цього сервісу. Є своє Yelp API, зараз тільки підтримується з версії 2.0. Ну і звісно, що авторизація OAuth 2.0. І останнє про нас сьогодні — це Dropbox. Dropbox — це віддалене сховище даних, можливо, хтось з вас його і постійно користується, адже при реєстрації надає зразу ж 2 ГБ вільної пам'яті, але є різні кроки, які можна безкоштовно розширити свій аккаунт до 16 ГБ. Для цього такий додаток дуже корисний якраз для додатків, які використовують якийсь документообіг. Не такий великий, припустимо, для якоїсь підприємства, а всі власні. Закинув і синхронізувалося на всіх пристроях. Комп'ютерах, мобільних телефонах, чи тому щось інше. Є два, для Dropbox є два API. Core API і Sync API. Core API просто дає доступ до нашого сховища. Ми можемо завантажувати, читати файли, що там є, модифікувати їх. І, звісно, такі, якраз вже Dropbox надає свої власні бібліотеки. Як і для Python, Ruby, Android, операційної системи iOS,
Є сторонні бібліотеки, такі як для .NET або чогось іншого, чого не підтримується. І SyncAPI дає інші можливості. На жаль, зараз тільки є для iOS і Android, але дуже корисно тим, що ми можемо програмно контролювати зміни файлу. Ми відкрили якийсь файл, і є певні, програмно реалізуються певні, вже автоматично реалізуються певні спостерігачі, які можуть ідентифікувати, змінився файл чи не змінився. І ще дуже хороша можливість, що синхронізація працює в офлайн режимі. Немає доступу інтернету, це не біда. Ми завантажили якийсь файл, з'явився інтернет, воно закешовано копією завантажень, і все буде добре. І знову ж таки, для використання Dropbox своїх аплікацій, як для iOS, так і для Android потрібно, ось вимагає авторизація. У мене це. Якісь питання? Дякую. Неожиданный вопрос, может быть, у меня. Как по вашему интуитивному ощущению, насколько перспективен подход, вот, который в частности продвигается в Firefox OS, в смысле полного построения приложений внутреннего устройства на веб-сервисах, во-первых, а во-вторых, вынос API, характерный именно для мобильного устройства, там телефон, камера и так далее, в качестве веб-стандарта, доступного для управления фактически веб-сайтами, которые поддерживают этот API. А задача? Да. Ну, я же просил интуитивное ощущение. Я знаю. Не, я читал какие-то новости про Firefox OS, и досить в них цікавий підхід для популяризації цього самого сервісу, що вони спочатку будуть публікувати не в великих странах, в великих країнах, як США, чи там Німеччина, чи Франція, а починаючи з малих територій. Чи їм це вдасться зробити так, як ви кажете, і чи це буде популярно, я навіть не знаю. Інтуїтивно мені здається, що в них нічого не вийде. Ага, спасибо. От це я хотів сказати. Якось так воно смутно все виглядає. І створити якийсь такий великий ринок з нуля, такий, як це зробив App Store чи Google Play. Не знаю, чи в них таке вийде. Ні, ну тут швидше йдеться, напевно, про зміну парадигми, як то кажуть. Що замість того, що ми працюємо з функціями, читай бібліотеками, ми працюємо з публікацією сайту. То є тебе зміна парадигми, але все одно там під низом є так само бібліотека. Ну, непонятно, правда, як в цих малих странах з доступом к інтернету, без которого приложення телефона работать не буде. Ну, молчу. Так, ще якісь питання? Нема. Дуже дякую.